Друзі, перший випуск «Кухні Балкан» припав вам до душі, а тому ми отримали безліч коментарів зі проханням зробити другу серію. Ну що ж, якщо маємо таке завдання, то мусимо його виконати. З інтро балканської кухні можна і треба ознайомитись в попередньому відео. А сьогодні ми використаємо весь час на те, щоб показати вам максимум смачних страв із Балкан, які не потрапили до першої частини. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Вешалиця – це справжнє видовище і страва водночас. Уявіть собі ціле поросятко або великий шматок свинини, який повільно обертається над розпеченим вугіллям на металевому рожні. Назва походить від слова «вешаті» – «вішати», адже м'ясо буквально підвішують над вогнем. Годинами воно крутиться, зарум'янюється, поливається власним жиром, доки шкіра не стане золотистою і хрусткою, а м'ясо всередині не набуде ніжності розтопленого масла. Це страва для великих свят, весіллів і сімейних зустрічей, коли вся родина збирається навколо вогнища, чекаючи на цей дивний ароматний шедевр. Ражничі – це маленькі шашлички, які скидаються на зменшену версію шніцеля. Тонко відбите свиняче чи теляче м'ясо панірують у сухарях і швидко смажать на розпеченій сковороді до золотистої шкуринки. Їх традиційно подають по кілька штук на тарілці з картопляним пюре і салатом. Це улюблена домашня страва, яку готують, коли кортить чогось смачного та нема часу на складні рецепти. Пунєне паприки, тобто фаршировані перці. Це страва з солодких перців, начинених м'ясним фаршем і рисом, тушкованих у томатному соусі. Соус набуває солодкуватого смаку від перців і стає ідеальним доповненням. Це типова літня страва, коли перці достигають на грядках і кожна господиня прагне показати своє вміння фарширувати їх так, щоб начинка не випадала. Мусака – балканська версія цієї страви дещо відрізняється від грецької. Тут шари картоплі, баклажанів або кабачків чергують зі м'ясним фаршем, зазвичай з додаванням помідорів і цибулі. Усе це заливають вершковим соусом або просто вершками з яйцями і запікають до золотистої шкуринки. Страва вдається ситною, багатошаровою, де кожен інгредієнт віддає свої соки, створюючи гармонійний смак. Паприкаш – це м'ясо, курка, свинина чи телятина у вершковому соусі з паприкою. На відміну від гуляшу, паприкаш обов'язково містить сметану чи вершки, які роблять соус ніжним і кремовим. М'ясо тушкують із цибулею, паприкою, а наприкінці додають сметану, створюючи оксамитовий соус яскраво помаранчевого кольору. Подають зазвичай з домашньою локшиною чи з галушками, які ідеально вбирають цей ароматний соус. Подварок – це квашена капуста, тушкована з різними видами м'яса, часто з копченостями. Назва походить від дієслова «подварити», себто довго тушкувати. Це страва зимового столу, яка зігріває і насичує, надзвичайно смачна у морозні дні. Бродет – це не просто рибний суп, а густа юшка рагу, де межа між першою і другою стравою майже стирається. У великому казані на оливковій олії спочатку тушкують багато цибулі, додають помідори, часник, білого вина і трохи оцту. Потім туди викладають шматки різної морської риби. Що більше видів, то багатший смак. Усе це тушкують до густої консистенції, а наприкінці додають свіжу петрушку. Бродет подають із полентою, густою кукурудзяною кашею, яка ідеально вбирає ароматний рибний соус. Це страва далматинського узбережжя, яка розповідає про море, рибалок і вічну боротьбу зі стихією. Грегада – ще одна хорватська рибна страва, але простіша за бродет. Назва походить від італійського «грегалле» – північно-східного вітру. Білу рибу, зазвичай дешевшу, дрібну, тушкують із чималою кількістю нарізаної картоплі, цибулі, часнику, петрушки і білого вина. На відміну від бродету, тут немає помідорів. Грегада залишається світлою, майже прозорою. Це страва рибальських родин, де використовували той улов, якого не спромоглися продати на ринку, перетворюючи його на наїдний сімейний обід. Бакалар – це солона сушена тріска, яка потребує довгого вимочування перед приготуванням. Це спадок часів, коли люди ще не мали холодильників, а рибу треба було зберігати місяцями. Бакалар готують у різних варіантах. Запікають із картоплею і цибулею, готують на б'янко у білому соусі з часником і петрушкою, чи на кремпало з картопляним пюре. Зокрема, популярний він на Різдво і під час постів.
Церна рижот – чорне ризото з чорнилом каракатиці. Коли ви вперше бачите цю страву, то вона може здатися дивною. Рис абсолютно чорного кольору. Але смак насичений морський, трохи йодистий, із ніжними шматочками каракатиці. Чорнило додають під час варіння рису, тож воно фарбує кожну зернину у глибокий чорний колір. Це страва далматинського узбережжя, яка не для слабких духом. Після неї зуби і губи стають чорними, та це лише додає веселощів до обіду. Подають її з пармезаном, хоча пуристи вважають, що сир тільки псує чистий морський смак. Мушуле на бузару – це мідії, приготовані в ароматному соусі. Бузара – це назва способу приготування морепродуктів у соусі з оливкової олії, часнику, білого вина, петрушки і сухарів. Мідії відчиняються під час готування, випускаючи свій сік у соус, який набуває неймовірно насиченого морського смаку. Шопський салат – це візитівка балканської кухні. Яскрава соковита суміш, яка символізує літо. Покришені помідори, огірки, солодкий перець, цибуля, а згори щедра порція тертої бринзи. Все це поливають олією і посипають петрушкою. Назва походить від шопи – етнічної групи, яка мешкає на кордоні Болгарії, Сербії і Македонії. Цікаво, що кожна країна претендує на авторство цього салату, проте істина криється десь посередині. Він належить усьому балканському регіонові. Срибська салата – це зимовий варіант шопського, коли свіжих овочів бракує. Основа та сама, проте замість свіжих помідорів часто використовують мариновані чи взагалі обходяться без них, додаючи більше цибулі і квашених огірків. Іноді додають відварну картоплю чи квасолю. Урнебес – це не салат у класичному розумінні, а радше гостра закуска паста зі бринзи. Назву можемо перекласти як хаос або заколот, і це цілком описує те, що ця закуска робить із вашими рецепторами. Бринзу розтирають зі сметаною, додають значну кількість гострого перцю, часнику, часом паприки. Таким чином отримують вогнедиху кремову масу яскраво-помаранчевого або ж червонуватого кольору. Їдять її зі хлібом, часто як закуску до ракії чи як доповнення до м'яса зі грилю. Це страва для тих, хто любить гостре, дуже гостре. Попара – це химерна страва з минулого, коли кожна крихта їжі була на вагу золота. Черствий хліб розламують на шматочки, заливають гарячим молоком або підсоленою водою з олією, і іноді додають бринзу. Так створюють щось на кшталт молочної хлібної каші. Сьогодні це радше нагадування про важкі часи, ніж повсякденна страва. Але в сільській місцевості її досі готують на сніданок, зокрема для дітей. А тепер до десертів. Крем-піта – це балканська мрія про ідеальний десерт. 2 шари хрусткого листкового тіста, між якими море ніжного ванільного крему. Зверху тонкий шар глазурі чи просто цукрова пудра. Коли ви розрізаєте її виделкою, то крем трохи витікає з боків. І кожен шматочок – це поєднання хрусткого і кремового, солодкого і ніжного. Її продають у кожній пекарні, і кожна господиня має свій секретний рецепт крему. Урмашиці – маленькі солодкі подушечки, які буквально тануть у роті. Це ніжне дріжджове тісто, смажене у фритюрі, а потім щедро полите медовим сиропом. Після замочування в сиропі ці подушечки стають м'якими, солодкими, трохи липкими. Раванія – це семоліновий пиріг, просочений солодким сиропом. Назва походить від рава – манної крупи, яка стає основою цього десерту. Пиріг випікають у великій формі, ще гарячим нарізають на ромби чи на квадрати і щедро заливають цукровим сиропом із лимоном. Семоліна, з якої печуть такі смачнючі пироги, це грубозерниста крупа з твердих сортів пшениці, яка відрізняється від звичайної манки темнішим лимонним кольором, вищим умістом білка і клейковини. Ідеально підходить для пасти, кускусу, хліба і випічки. Її цінують за високу поживність, низький глікемічний індекс і здатність надавати стравам хрусткої текстури і яскравого кольору. Штрукли – хорватський спеціалітет, щось середнє між варениками і запіканкою. Тонке тісто наповнюють сирною начинкою, загортають у рулетики, які можна чи відварити, створивши кухонні штрукли, чи запекти у вершках, зробивши печені штрукли. Печена версія шалено популярна. Рулетики наполовину занурені у вершки запікають до золотистої верхівки, а низ залишається м'яким і кремовим. Це страва Загреба, яку навіть додали до списку нематеріальної культурної спадщини Хорватії. Боза – це давній злаковий напій, який існував іще за часів Османської імперії. До речі, ми згадували її у кухні Криму. Радимо переглянути це відео. Бозу готують із кукурудзяного, пшеничного чи просяного борошна, яке заквашують. Так роблять густий солодкувато-кислуватий напій молочно-бежевого кольору з легким алкогольним умістом.
десь із 1%. Боза дуже ситна, тож дехто навіть вважає її не напоєм, а легкою їжею. Продають її у спеціалізованих закладах, бозаджиницях, де подають у високих склянках, посипаючи згори сушеним нутом і корицею. Шумадійський чай – це зовсім не чай у класичному розумінні, а гарячий алкогольний напій, щось на кшталт грогу. До окропу додають мед, ракію, часто сливовицю, лимонний сік і часом спеції, гвоздику, корицю. Так отримують пахучий зігріваючий напій, який надзвичайно люблять узимку. Назва походить від регіону Шумадія в Сербії, де його традиційно готували. Салеп – іще один османський спадок – гарячий молочний напій із борошна, зробленого з коріння орхідей. Салеп має унікальну кремову, трохи слизьку текстуру і делікатний смак. Його п'ють гарячим, посипаючи корицею. Раніше це був дуже популярний зимовий напій, але справжній салеп сьогодні рідкість, адже збирання коріння орхідей заборонене, тож найчастіше використовують порошкові замінники. Бамбус – це дитячий улюблений напій, щось на кшталт шоколадного молока, але з особливим балканським присмаком. Це какао-порошок, змішаний із гарячим або з холодним молоком. Для багатьох цей смак назавжди асоціюється з дитинством. На Балканах існує також одноіменний напій «бамбус». Суміш червоного вина і коли, проте для дітей цю назву часто переносно вживають для какао з молоком. Ось такі страви, напої і десерти, які доповнюють багатство балканської кухні. Кожна з них несе в собі частину історії, традицій і любові до життя, такої властивої балканським народам. Звісно, певні страви залишилися поза нашою увагою або настільки прості і звичайні для нас, що ми не вбачали сенсу у згадуванні про них. Маємо надію, що ми відповідально виконали свою обіцянку щодо другої серії «Кухні Балкан». Дякуємо і, як завжди, дуже просимо підтримати нас у коментарях. Пишіть, чи було смачно і про що ще ви б хотіли дізнатися у наступних випусках «Історії на тарілці».